Важлива подія для знаку зодіаку Близнюки на вересень місяць. Глянемо, що важливого в вересні, де та спішить у твоє життя. Так, ну тут твій статус імператриці, ти як його від себе відштовхуєш, як відмовляєшся, кажуть, відмовляєшся від якоїсь дороги, десь кудись треба було їхати, чи треба було якісь зміни робити, чи, можливо, переїжджати, переходити на нове місце роботи. Там кажуть, що от якщо б ти на це погодилась або погодився, чоловіки перевертаєте на себе, був би оцей наповнений статус імператриці, це коли, ну знаєш, і чоловік теж може бути імператрицею, це коли він контролює весь процес в домі, в сім'ї, в бізнесі, в роботі, де всі його слухають. Тут, як кажуть, ти від цього статусу відмовляєшся, тобто не буде якогось розвитку, не буде якоїсь дороги, не буде якогось переїзду. Чому ти відмовляєшся від цього статусу? Тому що тут якась в тебе любов. Щось ти любиш, щось тебе тримає, якась любов не дає тобі можливості якось рухатися, я так розумію, в кар'єрі вперед на розвиток.